Це перша наша машина, гордість нашої колекції. Це є Майбах з резиденції Гітлера. Коли приїхали ті, хто реставрує машини, вони побачили, що це машина, яких одиниці в Європі. Цю автівку Тарас Демкура привіз із Вінниці, де її хотіли здати на металобрухт. Вартість не називає. Це конфіденційно, тому що ми машину купляємо, але потім ми ще фактично її розбираємо і повністю відреставровуємо. Це ще може ще так само одна вартість тої машини, яку ми купляємо. А це Ягуар 1971 року випуску. Це президент Америки Ніксон подарував тоді першому секретарю комуністичної партії Брежнєву. Цю автівку, каже Тарас Демкура, довелося реставрувати найбільше. Це Урал ЗІС, автомобіль військових часів Другої світової війни. Їх залишилося зовсім одиниці. Ну і вже можу сказати, я бачив, що такий автомобіль в Європі на аукціоні продавався 120 тисяч євро. Тут це нові колеса відреставровані, кабіна повністю оновлена так само, кузов аналогічно. А це єдиний у світі Запорожець, де водій кермує позаду, а пасажири сидять попереду. Його, розповідає, переобладнали самі. Ці та інші 35 ретроавтомобілів, а також 8 мотоциклів зі своєї колекції Тарас Демкура вирішив продати. Ми зрозуміли, що ці автомобілі можуть послужити трошки по-іншому і допомогти Україні на якнайшвидше нашій перемозі. Про продаж авто чоловік написав у себе на сторінці у Фейсбуці. Таким чином, каже, хоче допомогти військовим на передовій. Ретромузей ексклюзивних авто тернопільський підприємець відкрив у 2016 році. Наразі, каже, призупинив його діяльність. Це нелегке рішення, тому що це була моя мрія – колекціонувати ці автомобілі. Це мрія, яка зародилася ще 30 років тому, коли я побачив у Парижі виставку ретроавтомобілів. Каже, частину коштів, отриманих від продажу ретроавтівок, планує передати для проєкту «Тисяча автомобілів свободи». Решту грошей, розповідає Тарас Демкура, спрямує на модульне житло для переселенців. Фактично зараз вже 960-й автомобіль привезений, і от якраз залишилося ще пару автомобілів до тисячі. Може, після продажі наших авто, якраз наш автомобіль, який ми придбаємо, може стане тисячним, який поїхали на передову. Підприємець каже, уже є перші покупці. До нас дзвонили з Хорватії, він хорват, а дружина українка, вона йому переслала, він каже, я хочу зробити свою внесок в українську перемогу. Єдине авто, яке я хочу залишити в нашій колекції, це автомобіль УАЗ. Мій батько був голова колгоспу в Усятинському районі, і я віднайшов, довго років шукав. З тим, коли мені було 4 роки, батько мене сідав себе на коліна, і ми їздили по полях. Ретро-кортеж Тараса Демкури брав участь в автопробігах та виставках. Автівки використовували для фотосесій та урочистостей. Ці заходи, каже, він планує відновити після війни. Я впевнений, що по завершенні війни ми все рівно відродимо цей клуб, тому що ми будемо купляти автомобілі з Америки, ми будемо купляти Форди старовинні. Ми обов'язково після перемоги зробимо тур перемоги. І навіть ті, хто придбає ці автомобілі, вони можуть приїхати в Тернопіль вже на цих ретроавтомобілях, і це буде парад перемоги. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.